Страви за давніми рецептами і традиційні ремесла предків. В Ужгороді відбувся фестиваль середньовічної культури та побуту. На святі побувала і наша Мар'яна Мартин. До старого музейного села в Ужгороді на день повернулося життя. Ще від ранку в церкві 17 століття лунав церковний передзвін та молитва, а вже в обід всі гостей запросили до корчми. Що ж, заходьте, гості, в нас тут бринза, пряники, сир, можна скуштувати. Бринза є в наших краях з 13 століття, і що технологія майже не змінилась. Сама технологія не еволюціонувала, вона залишилась такою, як була. І ну, я інколи кажу, що коли їж бринзу, то ніби подорожуєш в часі. На столах сири та пряники, а на дворі готують справжню середньовічну страву – цибулянку. Саме основний інгредієнт, відповідно, вже каже сам за себе, що це цибуля. Походження дуже старе. Це ще пішло навіть від самих римлян. Особливих спецій до страви не додають. Лише сіль та червоний перець. Дивіться, саме який вона має красивий вигляд. Набирайте. Цій кузні понад 200 років. Коваль тут майструє мідні ложки. Та весь процес починається з такого квадратика, будемо так казати, видовженого. А потім робляться якісь певні елементи, ручки для ложечки. А потім береться невеличка деталь міді і відчеканюється такий півсфера. Селом прогулюються вельможі, а біля хат пораються селяни в національному одязі. Та найбільше уваги до себе привертає чоловік, який прикрашає дерево пряниками та кличе ворожити на кролях. Це дерево передбачень. Потрібно загадати бажання, зірвати пряник, визначити свою долю, запропонувавши кроликам з'їсти цей пряник бажань. Якщо з'їсть чорний, то вона не збудеться, а якщо білий, то збудеться. Вставай! Організатори середньовічного свята кажуть, хотіли додати настрою до святкування Різдва. Да, мені дуже подобається. Ні, взагалі цікаво. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.